Олена Зайцева може знаходитися в умовах слідчого ізолятора без шкоди для здоров'я. Про це заявив журналістам начальник управління охорони здоров'я Харківської обласної держадміністрації Богдан Федак. На останньому засіданні Зайцевій знову стало погано. Під час перерви, яку оголосив суддя для ухвалення рішення, дівчина покинула лаву підсудних. Їй негайно була викликана бригада швидкої. Зайцева скаржиться на здоров'я вже не вперше. На передостанньому засіданні підсудна взагалі не з'явилася до зали суду, оскільки скаржилась на погане самопочуття. Адвокат Зайцевої заявив, що у дівчини виявлена посттравматична енцефалопатія головного мозку і можливість приймати участь в судових засіданнях залежить від її самопочуття. Однак, як повідомив Богдан Федак, дівчину оглянули лікарі, в тому числі і невропатолог. Вони зробили всі необхідні аналізи, серйозних проблем зі здоров'ям, які б завадили їй брати участь в судових засіданнях, немає. Богдан Федак наголосив, що Зайцеву оглядали найкращі спеціалісти і помилок бути не може. Прийшов запит з слідчого ізолятору від керівника медичної служби пані Солодкої з проханням провести обстеження фахівцями, нейрохірургом, кардіологом, невропатологом, ревматологом, дерматологом, офтальмологом. Було проведено обстеження, було зроблено магнітно-резонансну томографію, взяті аналізи, додаткові обстеження проведені лікарями. Ніякої патології не було виявлено. Це є архісерйозна ситуація, яка вже, ну, будемо говорити відверто, морочить голову харків'янам рік. І, перепрошую, ніхто не збирається ніяких ні в гіршу сторону, ні в кращу робити ніяких дописів. Є те, що є.